З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник військово-морських сил Збройних сил України. Зараз з ним поговоримо детальніше якраз от про цю операцію, результатом якої стало звільнення від російської присутності вишок Бойка. Дмитре, вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю гостей та глядачів. Отже, які подробиці з приводу цієї операції ви нам можете розповісти? Я можу розповісти лише з позиції військово-морських сил та нашої долі участі, як можна сказати, в принципі. Вона полягає більше в тому, що ще рік тому ми змогли фактично деокупувати цю акваторію. Це 25 тисяч квадратних кілометрів нашого Чорного моря, від нашого південного узбережжя, і не дозволяємо, і не дозволяли ворогу наближатися до них. Так, звісно, 100% інформації, що ворог не міг якось таємно туди навідуватися на ці річки, нема, тим не менш. І це каже про те, що операцію провело головне управління розвідки, є ризикованим і досить сміливим. Тим не менш, вже більше року ми забезпечуємо безпеку в цій акваторії, саме з точки зору можливості туди навідатися саме російських військових одиниць, кораблів або катерів. І, відповідно, наш внесок такий. І, звісно, хлопці з ГУРу зробили важливу, тяжку, складну роботу, яка підтвердила те, що ця акваторія наразі вільна від присутності російського флоту. Чого, на жаль, не можна поки що сказати про повітря, тому що досі вони чергують в цьому повітряному просторі, ведуть розвідку і, відповідно, періодично наносять вогневе ураження. І це залишається проблемою. Тому ця зона, в принципі, якоюсь мірою залишається сірою станом на зараз. Пане Дмитре, а наскільки ці позиції у Чорному морі для росіян були стратегічно важливими? І яким чином вони використовували їх проти України? Тому що там вже стояли і радіолокаційні системи, і були вертолітні майданчики. І яким чином ми тепер зможемо використати ці позиції проти росіян? Щодо питань застосування, що з того боку, що з нашого боку, ми не можемо розкривати ніяких подробиць. Але, звісно, що будь-які опорні точки, які знаходяться на мапі, які знаходяться в безпосередній, можна сказати, близькості до нас, наприклад, вони могли б використовуватися і, скоріш за все, використовувалися для ведення розвідки щодо надводної ситуації. І, як ви розумієте, зараз цей процес унеможливлений для росіян, і це дуже важливо, тому що це позбавляє їх можливості оперувати з більшою точністю в цьому регіоні та планувати якісь заходи, спираючись на ті дані, які вони могли б отримувати з безпосередньо цих точок. Тому так, це важливо, звісно, з тактичної точки зору. Я зараз попрошу продемонструвати те, що ми називаємо графікою, для того, аби ви могли оцінити і географічне розташування цих вишок, так? Те, про що говорив Андрій, наскільки вони близько чи далеко від Криму, і що, в принципі, там на цих вишках знаходиться, і на підставі цієї інформації можна зробити певні додаткові висновки про важливість цього об'єкту. Але, Дмитре, хочу вас запитати, я передивився це відео повністю, яке опублікувало Головне управління розвідки, і був здивований фактом відсутністю на цих вишках російських військових. Тобто, можливо, нам не все показали, я не виключаю, але тим не менш, на цьому достатньо довгому відео, довжиною більше 5 хвилин, не зафіксовано жодного бойового зіткнення безпосередньо з представниками російських військ, які перебувають на цій платформі. Тобто, ми бачимо лише, по суті, спробу обстріляти українські катери з російських винищувачів. І я просто сам собі задаюсь питанням, якщо ця вишка для них настільки важлива, чому там відсутні російські солдати? Вони не очікували цієї атаки? Чи з якої причини? Ну, тому що, мабуть, не можна запастися консервами і водою на рік вперед. І не можна пити морську воду і ловити рибу. Всього ж. Але це ж можливо робити ротацію, наприклад, з території Кримського півострова, тих, хто там перебуває на чергуванні. Умовно. Я про це кажу, що яка війна, вона завжди стикається з однією з головних проблем, з логістичним забезпеченням. І після того, як вони втратили
наприклад, Василя Беха, яку так само перевозили, постачали на острів озброєння та особовий склад, для них стало зрозуміло, що постачати провізію та здійснювати ротації в цій зоні тепер стає неможливим саме завдяки береговим ракетно-артилерійським військам Військово-морських сил Збройних сил України. Ну, пане Дмитре, ці ж вишки росіяни також використовували і для контролю транспортного маршруту в напрямку Одеси, Миколаєва, Херсона. То чи означає, що це додаткове світло в кінці тунелю зернового коридору? Насправді, тут є багато складових для того, щоб здійснювати діяльність, вони здійснювали з метою економічного, фактично, військовим шляхом блокування наших шляхів морської комунікації, які для України є надважливими, складають близько 90% нашого експорту. Для цього не обов'язково залишати особовий склад на цих платформах. Для цього вони виходили у акваторію Чорного моря, у південно-західну його частину, ближче до Босфору. І при цьому вони знаходилися у виключній морській економічній зоні Туреччини, але це, згідно конвенції ООН з морського права, є відкритим морем. Тобто вони мали юридичну підставу там знаходитися. Більше того, зловживаючи міжнародним правом морським, вони перекривали ділянки моря, оголошуючи їх місцем проведення бойових стрільб, і в такий спосіб вирішили, що вони мають якесь право зупиняти там, відповідно, цивільні судна, що вони одного разу і зробили, як ви бачили. Але вони завжди в такий спосіб намагаються юридично хоч якось прикрити свою діяльність. Ну, здебільшого це робиться для внутрішньої аудиторії. Тим не менш, станом на зараз вони собі цього не дозволяють. І бойових одиниць Російської Федерації не перебуває у цій частині Чорного моря. Особливо після того, як запрацював альтернативний маршрут, який військово-морські сили визначили як безпечний. І як ви бачите, ми маємо 4 з 4 успішних кейсів щодо проходження цим новим маршрутом. Секрет тут дуже простий. Територіальне море країн НАТО. Це одне розповідати у своїх пропагандистських шоу, як вони воюють зі всім НАТО. Інша справа – це практика. І практика відрізняється, як ви бачите. Дмитре, а яка актуальна поточна ситуація в акваторії Чорного моря? Скільки кораблів російських там перебуває і з якою метою вони туди вийшли? Зараз перебуває відносно небагато. Одиниць – це 6 в акваторії Чорного і один в Азовському. Вони свої без носіїв ракетного озброєння. Всі свої зусилля здебільшого вони зараз концентрують на питаннях охорони і оборони так званого Керченського мосту. Там вони концентрують не менше 10 одиниць одразу. Станом на зараз це 6 кораблів прикордонної служби так званої Російської Федерації та 4 катери. Охороняють здебільшого з півдня, побоюючись чергових атак на цю незаконну прибудову. Дякуємо вам за інформацію. Дякуємо. Дмитро Плевенчук, капітан 3-го рангу, речник ВМС Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.